Menšina, dnes troše doktora Andrew Schumana o vytvoření referátu archeológia, logiky, badání a genezy ľudských věcí. Vítam. Můj referát bude tež poświęcony odpovědi na pytání, čím je logika. Tylko já začnu nie z czasów greckich, ani z Kanta, tylko z Schillinga. Temat referatu będzie, referat będzie pod tytułem «Археология логики. Badania w zakresie logicznej генезы». Schilling raczej był takim geniuszem, bo proszę uwagę, zaczął studiować na uniwersytecie, kiedy miał 15 lat. To jest naprawdę bardzo wcześnie dla młodzieży tych czasów i teraz też bardzo często w Niemczech studiują na przykład na studiach do 30 lat i to normalnie, a Schilling zaczął studiować w 15 lat. Za dwa lata, proszę uwagę, i on już obronił pracę magisterską. To też niesamowite, tak? Był takim geniuszem. Dalej, za 5 lat już obronił pracę doktorską. I za 8 lat, to znaczy 23 lata, już zaczął być profesorem na Uniwersytecie Jeńskim. Na przykład Hegel, kiedy porównywać z Schillingiem, w ogóle nigdy nie był wunderkindem, nigdy nie był geniuszem. Poprawie z takim trudem skończył studia na uniwersytecie. W dyplomie Hegla było napisane, że nie ma żadnej zdolności do filozofii. I ciekawe, że Hegel był przyjacielem Schillinga, tylko była różnica 7 lat i były takie stosunki trochę dziwne. Schilling był dla Hegla jako osoba starsza. Hegel był taki bardzo młody, że nie za bardzo talentowity, nie geniusz jak Schilling. Hegel spróbował też, kiedy trafił do Jeny, otrzymać jakoś stanowisko profesora, tylko się nie udało. Później spróbował zaczynać jakieś wykłady, tylko też studenci nie wyrażali żadnych interesów do tych wykładów. Miał takie problemy. I jednak miał dobre stosunki z Schillingiem. Zaczynali jakieś czasopisma wspólnie. Hegel pisał jakieś artykuły w duchu filozofii Schillinga i tak dalej. Kiedy powiedzieć, kim był Schillingiem, on był takim po prostu gwiazdą filozofii niemieckiej. Kiedy mówić o tym w czasach współczesnych, to można powiedzieć, że on był taki gwiazda sieciowa, w Facebooku miał za dużo friendów, dużo lajków. Po prostu wszyscy mówili o Schillingie jako o geniusze, że naprawdę to taka przyszłość filozofii niemieckiej. Wszystko było dobrze dla Schillinga, tylko jak wszystko się skończyło. Wszystko się skończyło w latach 1806, kiedy była wydrukowana pierwsza taka prawdziwa książka Hegla, Phenologia Ducha, tak? Phenologia des Geistes. Ta książka otrzymała bardzo dużo różnych takich, tak, to było już widać, że to będzie filozofia, w następnych czasach będzie już filozofia Hegla. Proszę uwagę, tam jest taka jedny zły ptaszek, to ptaszek Schilling. To był jedyny poprawnie profesor, który był bardzo zły z druku tej książki.
З тих часів, з видрукування тієї книжки, вже не було жодних стосунків між Егелем і Шелінгом. Були приятелі, тільки по книжці вже не було жодних стосунків. І то був дуже тяжкий час для Шелінга. Прошу уваги, що друг книжки Егеля був, коли Шелінг мав 30 років. Дуже молодий чоловік. І вже не мав жодної пришлості філософії німецької. Вже не мав жодних інтересів до книжок Шелінга. Ніхто не читав. Ну, просто був вже таки емеритом. Зостав емеритом 30 років. І Шелінг мислив, що зробити такого, щоб просто вручити до себе увагу. Щоб просто почався якась не-гегелівська нова філософія. І почав такий цикл викладів в 1941 року. Цікаво, що виклади були дуже широко анонсовані і були обіцяні, ну, направді, гвязди тих часів, наприклад, гвязди філософії, наприклад, Сьорен Кіркегор, був обіцяний, Бакунін був обіцяний, Олександр фон Гумбольдт, Фрідріх Енгельс був обіцяний. Були обіцяні такі дуже знані назвіска ТВС. І цікаво, що ну, ніс ще не удав. То була дуже розпошихняна інформація, що то бенче, напевно, поворот до філософії Шелінга, що Юрші Хегля не бенче. Тільки ніс не удав. Всі були Всі приїжджали, що ну, то було трохи смутно, неясно, по це то все було, і ніс ще не вдало. І цікаво, що коли вручиться до тих текстів Шелінга тих часів, та філософія, що назива філософія об'явіння, і ну, просто прочитати цей текст, дуже тяжко витлумачити в якийсь язик, бо цей текст є написаний в язику філософічному тих часів. І всі по-інші мають якийсь такий окрещений сенс, наприклад, по-інші гешіхте, історія. Зараз ну, для нас історія – то історія з часів школи, щось, що мало місце бути в прошлості. Тільки для тих часів гешіхте, історія, то мали вони на увазі, що та історія в сенсі Гегеля. То значить розвій по-іншому, розвій по-іншому. І тут Шелінг пише о таких цікавих речах, що існує два роздаї часу. Перший час – то час історичний, гешіхтліхі цайт, і другий час – то час пшевхісторичний, фолгешіхтліхі цайт. Що це означає? Гешіхтліхі цайт – то час, який об'явище для себе, щоб бути розумовані по-іншому. То означає час в сенсі Гегеля. То коли така діалектика по-іншому, коли мами наприклад, бит як перше поєнче Гегеля, і потім іде такий розвиток такого поєнче, і всі поєнче, які мами, постає з цього розвою. То час історичний, так треба розуміти. Тільки Шелінг пише, що ще існує час предхісторичний. Що це означає? Це означає час перед історією поєнче. Час перед історією нашого сучасного розуму. І чим є той час передісторичний? Для Шелінга той час є часом філософії об'явіння. Фолгешіхтліхі цайт показує нам, чим є в оголі, ну, в сенсі Шелінга, чим є Бог. Чим є Пан Бог. І цікаво, що
для філософії німецької, ХХ століття. Тексти Шелінга тих часів са дуже цікаві в сенсі, що вони дуже виглядають дуже сполучесні. Наприклад, в тим фрагменті можна знайдеш якісь коження філософії Хайдеггера, філософії екзистенціалізму і так далі. Же існує поза часом розвинення поінч Гегеля, існує щось, якийсь дазайн, перед та історія. І для мене ідея «Vorgeschichtliche Zeit» дуже важна. І важна в сенсі розуміння, чим є логіка, чим є історія логіки. Можемо менш два таких окольних подища. Перше подища, що розуміння того в сенсі часу історичного і в сенсі часу предісторичного. І титул реферату «Археологія логіки» в якому сенсі? В сенсі предісторичного, так? Спробуєш розуміти, чим є логіка предісторична. Не в сенсі розвою поінчі Гегеля, де все є лінньово, все є ясно, а в сенсі, де взагалі нічого не ясно, де бенче об'явлення істотності логіки. Я кедись надрукував таку ксьоншку в язику російським філософії трансцендентальна. Та ксьоншка була моєю працею докторській. І, ну, нестети, Шелінг мав уж старші такі дуже проблеми зі сполучністю. Всі мовили о Шелінгі в дуже звитий спосіб. Ну, моїм зданням не було розуміяно в межі добре, що ідеї Шелінга були направді дуже цікаві. І направді ідеї Шелінга були в брев філософії Гегеля. І щось можна було з того робити. І чим є час історичний для логіки? Логіка в сенсі вже сучасним повстала на початку ХХ століття. Повстала цікаво, що радше в Австрії. Були дві таких потенційних школи. Перша школа Дервінер Крайс, так звана. З тієї школи повстали такі назвиски, як Вітгенштайн, Карнап і вілі інших осіб. І була теж школа Львовська-Варшавська. І там була збадана, чим є логіка в сенсі формальним. Логіка як наука дедукційна. Логіка, в якій можемо внесковувати присланку чисто в такий спосіб механічний, то значить автоматичний внесковувач. І з тих бадань повстав так званий програм Гільберта. Той програм був формалізацією логічної цілої математики. І ну, дуже це ще вдало в той спосіб, коли ще розширили. Наприклад, постали нові розділи математики, і в окулі повстала техніка комп'ютерова з тих бадань. Можна повідати, що дуже м'яже програм Гільберта був реалізований, тільки не конечне. Що оказалося, що навіть математика не може бути формалізована логічно до кінця. Це такі твердження математичні, які просто не вдасться формалізувати логічно. І зараз, ну, то такі роздай містики, що доводи математичні не конечні з доводами логічними. І то теж зараз таємниця, чим є логіка сполучесна, які вона бенже мала в пришлощі якісь нові керунки. І тут теж цікаво побачити, що зараз вже програм Гільберта не є такий важний, істотний для сполучесної відзи логічної. Наприклад, всі мами телефон комірковий, який є долучений до, не знаю, Фейсбуку, Viber, Skype і так далі. Тільки був такий професор, він ще пише артикули, Самсон Абрамський, який створив так званий рахунок процесів рівнолеглих,
Рахунок чисто мав такий математичний сенс, і з цього рахунку повстало опрограмування, яке зараз є вживане в телефонах коміркових. По цьому м'юнту. Хоча теж логіка звикла, логіка програми Гільберта, є логіка Лінньова. І Самсон Абрамський показав, що та логіка, ну, вона є добра, через алгоритм все можемо збадати. Тільки хоче то, що, наприклад, коли створюєш рахунок для процесів, не те, що все лінієризовуєш. Же все такі речі, які бенду рівнолегли. І треба створюєш рахунок для процесів рівнолеглих. І дуже повстало зараз таких логік, вже поза програмам Гільберта. Зараз побачимо, чим був програм Гільберта для історії відзелогічної. Був такий дуже знаний польський логік Йозеф Марія Бохінський, який почав подання історичне і просто дуже цікаво показував, що логіка в сенсі сполучесним, в сенсі Гільберта, вже мала якісь такі кожені в працях філософічних від часів старогрецьких. І написав дуже ксьонжик, і цікаво, що спробував показувати, що навіть удовольнення, навіть твердження о існенні пана Бога Ансельма має такий сенс логічний в сенсі логіки модальної. І потім дуже знаний професор логік Курт Гьодель використовує якісь ідеї, удовольнює, що в рамах, при таких і таких присланках, в рамах логіки модальної, Бог направду існує. І ну, для мене професор Бахінський є дуже важлива фігура, бо він показував, що направду можна знати кожіння сполучесної логіки в сенсі програми Гільберта Юж в працях з часів середньовічних і так далі. Інна такий самий професор, який зробив подання історії логіки в сенсі Geschichtliche Zeit, був Ян Лукасєвич. Він, по-перше, формалізовував силогістики Аристотелеса і формалізовував логіку модальної Аристотелеса. І дві речі дуже цікаві. Що оказалося, що Аристотелес не тільки збудовував якась логіка для розумування в часах грецьких, щоб вміти якось наження для, наприклад, справ сондових, для удоводіння тих речей, тільки рівніш він створив логіку, яка може вміти сенс такий символічний, формальний, в сенсі програми Гільберта. Же со присланки, со регули і со доводи. І зараз, чим може бути пшет логіка питання з історії логіки в сенсі Geschichtliche Zeit? Хоч я теж, коли Бохінський і Лукасєвич спробували показати кожіння логіки в старожитності, вони показували, що то, що є зараз, є вже, ну, направду, чимось дуже важливим, і логіка не може бути чим іншим. Логіка може бути тільки в такий спосіб, як вона розумована в програмі Гільберта. Тільки зараз питання, а чи направду всі праці логічні, які були в Чечні, перед програмом Гільберта, вони були в сенсі тільки програми Гільберта? Очевидно, що ні. Могли би ще якісь цікаві, навіть формальні регули поза логіка класична, поза логіка програми Гільберта. І є, ну, такі знані назвіска для логіків Дов Габай, який працює в Лондині і, ну, з єдних таких гвязд в логіці символічній. І він зараз робить таке бадання в так званій логіці томудичній. І робить бадання в сенсі того, що
coś jest takiego, co jest na pewno poza programem Hilberta. I są takie jakieś narzędzia logiczne, matematyczne, które możemy używać nawet w współczesnej informatyce. I moim zdaniem to jest ciekawe, że teraz historia logiki nie jest w sensie tego, żeby zbadać, że takie i takie reguły formalne, które używаю в программе Гильберта, были używаны również в тех часах. Могут быть регулы, очень важные, которые в общем никогда не были еще używаны в мышлении сполучественном, в логике сполучественной. Ну и там уже выдруковано несколько ксенжек. Добавим. Ну и может такой пример. Такий парадокс з Талмуду, парадокс правний. Хоча то, що хтось здецидував дати розвод жоні на варунках, такий варунковий розвод. Коли вона знайде такого менжа, наприклад, 31 марця, то втеди розвод 1 стичня мав за вартость. Так і варунок розводу. І хоча теж в причалі тим між 1 стичнем і 31 марцем вона ж мала інне маженство, а потім зробив маженство відповідно з варунковим розводом. І зараз питання. Вона мала вже два маженства перед 31 марцем. Чи попереднє маженство має якісь завартость чи ні? І в огляді, чи розвод зараз має завартость чи ні? За допомогою логіки лінійної неможливо відповісти, бо тут є така пентля правнича. Може бути рівночесні кілька відповідей, які будуть удовольнені. Кілька відповідей. Там чи цунамі відповідей може бути удовольнені. В рівний спосіб. І то значить, що мужчины уживать каких-то иных нажений логичных, чтобы просто не было таких пентлей правничных. И то такой пример с ксенжек Габая, и там была створена такая система логики темпоральной, в которой уж нема таких пентлей, таких парадоксов. И моя теза есть такая антинатуралистичная. Моим зданием логика не есть укоренена в нашем мышлении в такой способ, что логика мусит повстать где-коли в истории людской. И такой интересный пример из разумований хинских. Хоть я тоже в Хинах до лет, просто до 20-го столетия нашої ери, не було жодних бадань логічних. І то не самовіто, то просто не можна в жодний спосіб об'яснити, бо хоч я теж в Хінах були тлумачення трактатів логічних буддистів разом з трактатами так званої школи Йогачара. І хоч я теж по це тлумачення були, а ніхто не цитував, ніхто не читав. Ну, дивно. Тяжко витлумачиш, як там могло стати. І такий приклад з розумування моїстичного. Хоча то, що plural forms могли не бути вживані в язиках хінських, могли бути вживані, а могли не бути вживані. І тут такий приклад, де не є вживані plural form, і такий трохи смішний. Єдин конь є конем, два конь є теж конем. Ну, кіди помислять, що такі джмі дуже парадоксальні. І хочу то, що для логіки дуже істотне вираження поєнч огульних і поєнч чеголових. Поєнч огульні, поєнч, з яких можемо внісковувати, поєнч чеголових. И для хинского мышления просто не было такого выражения. И в тогда, просто не было
Людіки в сенсі Аристотелеса, в сенсі стоїков, в сенсі схоластиков і так далі. І то показує, що може бути так, що цивілізація є дуже розвинута, цивілізація є технічна, а людіки в сенсі спочатку нема, як в цивілізації хінській. І сконт ввогалі повстала людіка, по-перше. Є такий кодекс правний, і увага, кодекс правний, який повстав 4 тисячі лет тому. Просто не самовіто. 4 тисячі лет тому повстав кодекс правний. Там кодекс є цитат кодекса Карнего. І прошу увага, всі здання, яку імплікацію? І то означає, що децизія сонду ма постач регули логічний модус поненс. Якщо А, то Б, сонд децидує А, втеди Б, втеди кара бенче так і так. Відповідно з імплікацією. То означає, що якісь юж такі розмивання формальні, юж мусили бути для шумерів, так, 4000 років тому. Коли навіть регула правна, ма постач просто регулює логічний модус поненс, який є взагалі одна з найважніших регул внюскування. І зараз побачимо на кодекс грецький. Там кодекс вже не такий старий, 50 років до нашої ери. І тут теж побачимо, що же регула правна ма постач імплікації. Ну, ту імплікація така ще з ними, з іншими логічними зданнями. І оце хоче то. То хоче то, що, напевно, мовить, що людіка почалася від греків. Ну, неможливо. Був ще розвинений контекст. Наприклад, контекст джал правних, коли віємо, знаємо, що внюскуємо в такий спосіб, в такий спосіб, що можна вживати модус поненс, щоб удовольнити децизію сондову і так далі. І вже щось було. В який спосіб була та протолюдіка, зараз тяжко повідчити, тільки то є дуже важлива цеха, що ввогалі кодекси правні і ввогалі право повстало тільки в єдній цивілізації, тільки у шумерів. Ну, тяжко повідчити, як то що стало. Не було таких кодексів вчасніших, не знайшов. Навіть кодекси єгипетські не мають постачі імплікації. То значить, що повстала на якихось варунках така культура дуже розвинута, культура правна, де всі сонди мусять бути удовольнені через регули якісь внюскування. І зараз побачимо логіка індійська. Дуже цікаво, що найстарші сутри, так звані Мімансо сутри, повстали десь 300 років до нашої ери. І в Мімансо сутрах все-таки дуже цікаві регули логічні, як можемо удовольнити через відзо різних пісм святих, через відзо вєд, як можемо удовольнити якісь такі щеголові роздаї заховиви. Там десь понад 20 різних регул, ну, регул таких протологічних в Мімансо сутрах. І цікаво, що в праві індійському, в праві хінду, зараз вживають теж регули внюскування Мімансо. І увага, дуже цікаво, що кіди для шумерів текст є розпотребований як текст тільки на варунках, що цей текст є писемний. Текст мусить бути писемний. Мусить бути якась умова між нами,
Może jako kodeks karny, może jako umowa handlowa lub coś innego, tylko ten tekst jest pisemny. Для цивілізації індійської текст був розпатрюваний не як описівний, а як усний. І дуже цікавий факт, не знаю, значить чи ні, що перші документи писемні цивілізації індійської 300 років до нашої ери. Ніц чечні. І вже по експансії Олександра Македонського. То означає, що був такий ж вплив цивілізації західній, щоб просто повстала писемність в цивілізації індійській. Не було за потреби волі. Бо цивілізація була інша, цивілізація була така усна. І Міманса, для чого повідомляв Міманса, дуже цікаво, що показує, як можна робити внюскування на варунках, що не існує якісь тексти писемні, щоб просто тексти такі, якісь усні веди. І коли показуєш, як в Оголі був такий розвій логічний, то все починається від якихось протологіки шумерів. Зараз трохи тяжко на ґрунті бадань текстологічних побачиш, як все виглядало, бо не за дуже текстів заховалося. І від логіки шумерів мами дві бранжі. Перша так звана логіка індійська, тільки вже під впливом логіки Міманса, бо логіка індійська повстала тільки, наприклад, Ньяя Сутри, то ж останні дані були записані, повстали десь друге століття нашої ери. Дуже пізно. 60 років пізніше, ніж Аристотеліс мешкав. І тільки логіка індійська повстала як такий гібрид. Гібрид Міманси і гібрид впливів логіки грецької, які мали місце. І друга бранжа – то логіка грецька, римська, схоластична і так далі. І для мене то цікаво, що, моїм знанням, то є доводом таким антинатуралістичним, що попросту в оголі логіки могло не бути. Коли щось не було, наприклад, не було якийсь незрозумілий спосіб запотребувань шумерів, служачі культури правнічого. Коли не було б культури правнічих шумерів, то не було б логіки, бо не було б тих текстів, де внюспіємо в такий спосіб. Можна ще повідати, що логіка... такі бадання, о которых ти розповідав, вони ж потребує в дуже м'яже справдзання вже даних археологічних. І, наприклад, коли буде питання, я мог би повідати ще на тему логіки індійської, бо дуже дуже нових здобитків на цю тему. Так. І, дякую дуже, може. Дякую за секунду часово. Прошу. Прошу заложення. Я упевнюсь co do tego, jak należy rozumieć Pana argument za tym, nienaturalistyczną interpretacją logiki, jeśli tak można powiedzieć. Na przykład... Ja powiem, a Pan mi powie, czy to tak. Pan po prostu mówi, że gdyby logika miała zakorzenienie w naturze, to musiałaby się ujawnić w każdej kulturze, tak? No coś takiego. A jeśli się nie ujawnia, to znaczy, że ona nie z tej natury pochodzi. Chodzi o to, że logika powstała tylko wyłącznie od cywilizacji szumerskiej. I to dziwne, że jak to mogło wszystko stać. A mogę jeszcze coś spytać przy okazji? To jest takie małe pytanie. Mianowicie, jeśli się twierdzi, tak jak twierdził profesor Woleński, że logika jest jakoś zakorzeniona w budowie mózgu, to czy wtedy z tego nie wynika wniosek, że się jej nie powinniśmy uczyć, bo ona już powinna sama z nas wychodzić? Woleński nie twierdzi. Tak twierdzi Tokarz.
No a jak twierdzi profesor Woleński? Woleński twierdzi, tutaj, że to jest... Że dedukcje są zawarte w funkcjonowaniu... Ale trzeba ich się uczyć. O, tak, on twierdzi, ale to po co się wtedy uczyć, skoro ona i tak jest, to po sama powinna z nas wychodzić. To jest że... o to mi chodzi. On twierdzi, że logika jest rzeczą ewolucyjną, że ona jest potrzebna jako dla po prostu rozwoju ewolucyjnego, że ma korzenie jakieś w naturze i potrzebna w rozwoju ewolucyjnego. Moim zdaniem... Ну, я єстем радше трансценденталістом, бо я почав студовувати філософію як філософію трансцендентальну. І моїм питанням логіки можуть бути різні. Зараз маємо логіку, яка повстала від культури правничої. Наприклад, міманці мали якось інший потенціал для розвитку такої віці протологічної. Може, щось і вдалося, щоб, наприклад, зробити не на поджомі текстів писемних, якісь такі регули розмовання, на поджомі текстів усних, як то робили міманці. Очевидно, що міманці не зробили все до кінця, а потім вже був моцний вплив від сторони ньяя і від сторони логіки вже формальної. Прошу, будемо слухати далі. Zadał Andrzej, pytając, co to jest ta logika profesora Wolińskiego. Ja myślę, że tak, tak najprościej mówiąc, są takie dwa rozwiązania. Myślałem, że w pańskim referacie to znajdą. Albo jest tak, że są obiektywne prawa logiczne, istniejące niezależnie od naszych subiektywnych sądów, po prostu byt jest logiczny. I to jest bardzo częsta teza. W starożytności była powszechnie akceptowana. Świat jest kosmosem, rządzą nim prawa. Podstawowe prawa, które rządzą kosmosem, są prawami logicznymi. To jest tym i zarazem nie może być tak, że nie może być tym, czym jest. Prawo tożsamości i kolejne. Czyli po prostu wtedy mamy taką bardzo prostą historię, logikę odkrywamy ze świata. Tak samo jak prawa fizyczne, czy chemiczne, czy jakiekolwiek inne. To jest sprawa odkrycia. Ale może być inny pogląd. Ja za nim optuję. Ja nie przyjmuję, że świat jest logiczny. Ja uważam, że świat jest takim chaosmosem. Wszystko jest jakoś określone. I z tej określoności wynikają jakieś relacje, które są bardzo różnorodne. Nie ma dwóch rzeczy takich samych we wszechświecie. Ani dwóch ludzi. Są podobni. Ale może być inne rozwiązanie. Może być takie rozwiązanie, że logika kształtuje się w praktyce, w naszych działaniach. Choćby ze względu na przekaz informacji. Są pewne drogi, takie nazwy ścieżki, którymi jeżeli poruszamy się, łatwiej dochodzimy do celów. I one, te ścieżki się, są wydeptywane, tak jak w trawie, w lesie. I później zaczynamy chodzić tymi ścieżkami. Czyli tak się formułują w działaniach praktycznych, formułują się prawa logiczne. Co to znaczy? To znaczy, że nie wszyscy ludzie takie same ścieżki wydeptują. Co więcej, może i są tacy, którzy żadnych nie wydeptują, choć trudno taką sytuację znaleźć. Ale pewne z nich, ze względu na ich specyfikę, my je uznajemy, tak jak uznaliśmy prawa logiki w naszej kulturze. Bardzo mi się podobało, jak pan mówił o tych Chinach i o tych Indiach. Ja miałem mówić, jak profesor Woleński mówił, ale nie wypadało mi tak bardzo krytycznym być, w tym myśleniu krytycznym. I powstrzymałem się od tego. Ale jest taka rzecz. Trzeba pamiętać, że język chiński jest zupełnie różny. Na przykład dla nas jest oczywistym, że jest teraźniejszość, przyszłość i przeszłość. W Chinach nie ma przyszłości. No i kto by powiedział, no co, nienaturalna jest przyszłość? Tak. Więcej, w kulturze europejskiej do pewnego czasu też do przyszłości nie przywiązywano wielkiej wagi. W kulturze, Fromm o tym pisze. W kulturze, nie wiem na ile, ale chyba znam się, jak napisał to. W kulturze Indii nie zachowuje się prawa niesprzeczności. Tam
woda może być Bogiem i może być wodą. Nie ma tak, że jest tym, a czym innym nie może być. Tak. Kultura europejska faktycznie wypracowała takie ścieżki, które my nazywamy logicznymi. I myślę, że w tym chyba trzeba byłoby szukać tej archeologii logiki. Dlaczego to się stało, że w kulturze europejskiej ci Grecy wypracowali te ścieżki? Problem tego pisemnego procesu to trochę inaczej było. W Rzymie też był pisemny proces. W pewnym okresie za czasów cesarstwa wprowadzono pisemny proces. Nie było już tak, że strony tam się dochodziły, tylko wszystko musiało być napisane. Może wzięli z Mezopotamii, czy tam skoniną tego. Ale to wskazuje na to, że różne kultury miały swoje drogi. Mają swoje drogi dochodzenia do czegoś. Na przykład to było, powiedzmy sobie, że kultura Mezopotamii była kulturą prawniczą. Choć mało się na to, że to chodzi o kodeks Hammurabiego przede wszystkim. No, mówi się o rzymskiej, że była prawniczą. Ale to jest ciekawe, jak były formułowane zasady prawa w Rzymie. No, digesta to są już późne, ale prawo 12 tablic na przykład, jak to tam było. Bo może są podobieństwa. To tylko tyle, bo cóż, chciałem uzupełnić to. Dziękuję za pytanie. Ja całkiem zgadzam się, że raczej trzecia wersja będzie prawdziwa, że to znaczy, że mogą być różne ściążki, tylko chodzi o to, że jakaś droga się okazała bardzo korzystna dla cywilizacji. Dlaczego na przykład europejska cywilizacja się okazała tak rozwinięta? Moim zdaniem to też związane z prawem. Chodzi o to, że prawo rzymskie, ono było prawem tak zwanym apriornym. To oznacza, że muszą być jakieś reguły dla wszystkich, wnioskowanie jako dedukcyjne z tych reguł i musi być konsensus. Teraz bardzo ciekawa historia z Soborem Prawosławnym, nie wiem, znacie lub nie, że kilka kościołów prawosławnych zdecydowali wycofać się z Soboru, na przykład kościół moskiewski. I teraz taki problem, czy będzie wtedy decyzja tego Soboru wadliwa lub ona będzie prawdziwa. I ciekawe, że ona będzie prawdziwa. Dlaczego? Bo był najpierw konsensus, że ten Sobor będzie miał miejsce. I wtedy, że Sobor nie będzie, może być tylko przez taki sam konsensus, kiedy wszyscy zgadza się, że tego Soboru nie będzie. To prawo rzymskie. I teraz ciekawe, że to oznacza, że nawet kiedy kościoła moskowskiego nie ma, nie jest obecny w na Krycie. I to nic nie daje. To znaczy, że decyzja Soboru będzie miała zawartość również dla kościoła prawosławnego. To ciekawe, bo prawo rzymskie przez konsensus. Kiedy wszyscy decydują, że tak, zmienić konsensus można tylko przez to, że wszyscy znów decydują, że będzie nie tak. I prawo apriorne było rzymskie i używali już logikę Aristotelesa i tak dalej. I ciekawe, że było bardzo rozwinięte prawo, druga więzie od szumerów, było bardzo rozwinięte prawo tak zwane aramejskie lub achemenickie, bo cywilizacja aramejska to była cywilizacja w tych latach Jezusa Chrystusa największa. Proszę uwagę, cywilizacja cały Bliźni Wschód do rzeki Ind. To była cywilizacja, gdzie językiem kancelarii był aramejski. To była niesamowita, po prostu ogromna cywilizacja. I tam było już inne prawo tak zwane apostoliorne, prawo precedentne. I tam byli, na przykład wnioskujemy już za pomocą nie reguł dedukcyjnych, a wnioskujemy za pomocą reguł аналогии. И они теж формальные. И, например, в студиях логики томодичной бадами аккурат такие регулы внескования через аналогию. Нема попросту. В том учи нема в оголе дедукции.
to nie oznacza, że oni nie znają dedukcji. Po prostu prawo jest inne, nie a priori, nie rzymskie. I już i to oznacza, że po prostu mogły być różne formy rozwoju nawet fizjologicznej przez różne prawo. Ale to jest jeszcze jedną rzecz warto wspomnieć. Jak kultury szły różnymi drogami. Przecież nie ma jednego języka chińskiego, a wszyscy Chińczycy się rozumieją, jak czytają Zhenzhi Pao na przykład, nie? Wszyscy rozumieją, mimo że nie ma jednego języka chińskiego. Mają jeden język pisany, tak, ale nie mówią. I to jest też specyfika kultury. Chińczycy nie muszą się uczyć. Ja się okazuje, że jest tam naprawdę masa różnych dialektów. Tak. Proszę Państwa, jeszcze jakieś pytanie? Przekroczyliśmy planowany czas na nasze spotkanie. Jeśli nie, to dziękujemy. Dziękuję.